40 інструкторів за 5 днів підготували Збройні Сили. Це не прості інструктори, а фахівці із протитанкового гранатомета НЛО. Ось він зображений, що передали британці. Зброя безвідмовна і дуже практична для боїв на коротких дистанціях та в населених пунктах. Це продемонстрували сьогоднішні стрільби. З дистанцій 300 та 600 метрів спеціалісти стріляли у макети БМП, танка та МТЛБ. 100% ураження. Усі інструктори вже завтра роз'їдуться по бригадах, щоб навчити операторів НЛО. Наталка Волосацька продовжить. Увага, постріл! Третє центральне. Цель 103 взор. Вогонь, вогонь, вогонь. Команду дають із спостережного пункту цілий 3, танк, БМП і броньований тягач. Вогневих позицій теж 3. Перший постріл буде здійснений з вогневої позиції з будівлі. Другий постріл буде здійснений з окопа. І третій постріл буде здійснений з бойової машини під час вручення в ціль, боєкомплект детонує і машина знищена повністю. Стрільці вчилися 5 днів, але реально випускають ракети сьогодні уперше. Відчуття супер, типу, що видно, що дуже точна зброя. І збройні сили противника можуть спокійно собі забирати з озброєння танки, зразу кажу. Дуже круто, ми маємо тепер таку зброю, яка дуже-дуже нам допоможе в цей нелегкий час. Сучасні протитанкові комплекси НЛО британсько-шведського виробництва, які отримала від британців Україна, мають на озброєнні лише 10 армій світу. Це надточна зброя, яка пробиває 500-міліметрову броню. Принцип наведення автоматичний, ракету неможливо перехопити і знищити. Тому що ми так як мішень маленька виходимо. Ну, і нас не так легко побачити. А танк, звичайно, легко побачити і почути, і досить швидко можна буде знищити. Російські танки, наприклад, вони не успіють зреагувати, так скажемо, на цю ракету. Їхні системи захисту вони не успіють, спрацювати. Олександр пішов на схід з першою хвилею мобілізації у складі 3-го батальйону тероборони. Служив на Луганському напрямку. Каже, новий протитанковий комплекс НЛОВ у рази ефективніший за РПГ. В РПГ для того, щоб попасти, треба багато робити поправок. От зараз бачите, вітер дуже сильний, ціль може рухатися. А тут воно як захватило ціль, воно не потрібно ніяких робити поправок, ціль вразити немає проблеми. Не буде перешкодою і димова завіса, тому ця установка ефективна не тільки в лісі чи полі, а й у міських боях. Він може знищувати противника в русі до 400 і на місці до 600 метрів. Тому в урбанізованій місцевості, де відстань вулиць і між будівлями від 20 до 30-40 метрів дозволяє використовувати даний протитанковий засіб. Він дозволяє збільшити щільність протитанкової оборони і закриває якраз той проміжок, який у нас була проблематична від переднього краю до 600 метрів. Вітаю, молодець. Так тривати. Сертифікати інструкторів з підготовки операторів протитанкових комплексів НЛО від британських і наших військових нині отримало ще кілька військовослужбовців. Вже з понеділка загалом 40 інструкторів поїдуть в зону ООС, щоб допомогти освоїти нову зброю бійцям на передовій.